Зварювальник Ігор Філекс тубусів від артилерійських запасів робить трубопічки для військових. Він каже, зробити таку можна за 6 годин. Ми беремо, використовуємо тубуса, розрізаємо йому, робимо якби горловина пічної самої висоти. Вирізаємо, робимо саму горловину. Потім беремо, вирізаємо половину і робимо саму засипну горловину. Щоб ми вже, як кажуть, положили дрова всередину, і воно далі вже починає розгоратися. І воно, як кажуть, все з одного тубуса виходить отака прекрасна піч. Готову трубопічку перед тим, як відправити на фронт, тестує волонтер Віктор Мачальський. Тут йде збір попелу, що його можна витрусити. Сюди загружається дрова, і сюди можна поставити як вавильну поверхню щось. Далі розпалюється вона доволі просто, в принципі, як звичайні дрова там і так далі. Для чого вона? Вона фактично або для маленького бліндажа, в якому немає даху, тобто тому що дим, в ній немає димаря. І другий момент, дуже добре вона на позицію. Наприклад, є кулеметник, біля нього є там помічник якийсь, типу, от вони собі її ставлять, типу, може підігріти воду, може погріти руки. Волонтери вже отримали 3 тубуси від зброї. Готові трубопічки доставлять на фронт через колег-волонтерів. Чоловіки кажуть, можуть безкоштовно працювати до перемоги, якщо матимуть матеріали. Шукаємо небайдужих людей, представників громад, волонтерів, які готові нам допомагати в плані сировини, а саме труби від 120 розміру, 150, 200, бляха, двойка, тройка, бо такі матеріали використовуються саме більше і вони розходяться сильно. Василь Кравець розповів, наразі є запити на трубопічки від військових з Херсонщини, Сумщини та Запоріжжя. Анастасія Кисіль, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопільщина.